У Національному університеті «Запорізька політехніка» відбувся відкритий захід «Ніч науки». Його мета – популяризація науки новітніх технологій, науково-технічної творчості та сучасних інженерно-технічних спеціальностей. Стартувала «Ніч науки» з актової зали університету. Там зібралися учні запорізьких шкіл, зокрема з Шевченківського району. Ніч науки – це дійсно диво, вночі в нас відбувається диво, і університет відкриває двері всім бажаючим для того, щоб показати, як відбувається наука. Долучити дітей, можливо, і дорослих, які бажають узнати, як же відбувається наука в нас в країні. Цей захід відбувається в усьому світі. В Європі остання п'ятниця вересня – Ніч науки. Під час офіційного відкриття заходу нагородили учасників наукової дитячої конференції «Вночі про науку». Далі школярів групами розвели на різні локації. На дітей очікували майстер-класи та ознайомчі екскурсії. Дізнатися про природничі, математичні науки можна було на локації «Стрім-лабораторія». Тут діти мали можливість наочно побачити на різних інтерактивних експонатах, що таке теорема Піфагора, річний двигун тощо. Це лабораторія, яка демонструє закони фізики та математики. Біля кожного експонату є науковий т'ютор. Це теж наші вихованці, але це вже великі студенти. Вони займаються технічним конструюванням, але ж це діти, які знають, про що вони розповідають. Цей експонат представляє теорему Піфагора. Цей експонат показує теорему Піфагора – сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Це відношення сторін прямокутного трикутника. Як можна побачити, два катети будуть наповнювати гіпотенузу. Тут наглядно видно, що... Тут наочно можна побачити, що дві сторони, вони будуть заповнювати одну сторону. Я думаю, що дітям так легше можна вивчати теорему Піфагора. 16-річний Даніл Усатенко вже два роки відвідує позашкільний навчальний заклад «Центр науково-технічної творчості молоді «Політ». Хлопець із задоволенням ділиться набутими знаннями зі своїми однолітками, молодшими дітьми та навіть з дорослими. Якщо прийняти балчок за матеріальну точку, то далі він сидить. Ну а чисто візуально, так як балки виконані по таким углом, це виглядає, як будто він катиться вверх. Тут представлена дзига, що котиться вгору. Вона форма та кутина цієї дзиги підобрана таким чином, що при русі вона фактично не котиться вгору, а спускається донизу, не дивлячись на те, що нахил рейок буде якраз догори. Цей експонат потрібен для того, щоб показати, що в фізиці все відносно та в будь-якій системі потрібно враховувати всі елементи. 13-річний Микита Забарило цікавиться фізикою та хімією. Каже, майже кожного дня читає відповідну літературу. Тому, аби поповнити свої знання у цих науках, прийшов на захід. Дивлюсь дуже цікаві научні розробки поводу фізики. Я побачив таку, як сказати, форму, прототип двигуна, як вчені думають, що він буде працювати, але ми всі знаємо, що вічного двигуна не існує. Під час «Ночі науки» дітей ознайомили також із безпілотними літальними апаратами – дронами. На базі кафедри електроприводу Національного університету «Запорізька політехніка» працює школа операторів дронів, де навчають пілотувати, програмувати, конструювати ці летальні апарати. Школа операторів дронів, так і називається локація. Ми показували, як пілотувати дрони, що це таке. Как вообще, с чего это начинается, с каких первых шажков, то есть от чего дети, когда приходят в школу, начинают заниматься. Натискай на літачок і сюди, а тепер підкинь його. Опа! Поворачивать і
смотреть курс, куда лететь. Складно повертати і дивитися курс, куди летіти. В мене поки немає досвіду, тому складно. Там є квадратик, і потім пальцем рухаєш різку, він повертається. Мені дуже сподобалось. Загалом для відвідувачів заходу працювали 24 локації. Ніч науки присвятили відкриттю дитячо-юнацького наукового університету «Запорізька політехніка» та 120-річчю Національного університету «Запорізька політехніка». Дитячо-юнацький науковий університет «Запорізька політехніка» – це 15 гуртків. Створений він в цьому році. Це структурний підрозділ Національного університету «Запорізька політехніка». В цих гуртках викладають викладачі нашого вишу. Вони долучаються до віддачі, діляться своїми знаннями з дітьми, формують їхній світогляд і в науковому плані, і в практичному. Відтепер організатори заходу планують зробити ніч науки щорічною. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.